Наша постійна журналістка Наталочка Чинталян побажала нам прекрасної подорожі, тому що сьогодні День моря. І також ми сьогодні будемо говорити про подорожі саме морем. І у нас на зв'язку Юрій Тира, мандрівник. Юрій, доброго ранку. Доброго ранку. Так, ну, по-перше, напевно, вітаю з Днем моря, тому що знаю, ви влаштовуєте подорожі саме морем. І хотів би уточнити, Юрій, а чому обрали саме море? Ну, ближче до моря, тут Південне море, і в нас Фрісландські канали, Фрісландія в Нідерландах. І це дуже красиво і романтично. Угу. Так, я зрозумів. Тобто, виходить, що якщо ти хочеш додати у своє життя трішечки романтики, то тобі саме до водички. Так, саме так. В 51 рік зробив собі ліцензію, пішов, навчився. І зараз з вами балакаю із 104-річного корабля «Швердбот Бравий Хенрік» із Нідерландської Венеції, та сама Фрісландія, місто Леуварден, яке переводиться майже як Львів. Місто Льва, Леуварден, столиця Фрісландії. Вау. Так, ну тоді хочеться уточнити, скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки складно опанувати саме професію, яка пов'язана з морем? Це може бути, наприклад, шкіпер, якщо я правильно розумію? Так, я саме шкіпер. На яхтах, на катамаранах трошки простіше. Я був багато де по світу, 99 країн світу вже відвідав. І за пандемії 2 роки було тяжко виїхати, але з першими новими правила ми вже тут. І вже в суботу приймаємо першу групу з України, наших друзів-побратимів, які воювали. І для реабілітації будуть також і капітальні виїзди, але ми вже тут і готуємо корабель до зустрічі першої групи. Юрій, а виходить, що подорож морем, вона може допомогти якось у психологічній реабілітації? Так, точно, саме так. Залишаєш зайве за бортом, йдеш, маєш ціль, напрямок, задачу, відпочинок, ловиш рибу, бачиш нові місця, і в голові трошки більше місця для позитиву, а негатив з вітром виходить так само, як і те інше. Ну, я так розумію, що це така свого роду певна медитація, правильно? Так точно, саме так. Юрій, хотів би уточнити, от, чесно кажучи, вражає кількість тих країн, тих континентів, де ви побували, а от який вразив найбільше? Який? Ми тільки зараз повернулися з Норвегії. Угу. Норвегія, Фінляндія, Швеція. Там мало людей і дуже красива природа, і туди завжди тягне. Угу. Але тут так само, ближче до Європи, тут... Як зрозуміло, що центр Європи знаходиться у нас, під Рахов. Але тут інші люди, до яких хочеться тягнутися. В них не смертять очі, вони справжні. Тут немає бездомних кошок та собак, так як є. Хочеться бути подібним на них. І ти це все бачиш. Сьогодні у нас п'ятниця, базарний день. Ми йдемо на ринок, закупляємо овочі, фрукти, рибу, сири, і з тобою всі люди вітаються. Зайдіть до нас на базар, якщо ви не місцеві. Хто з вами буде вітатись? Чи на риб? Це трохи по-іншому. Так, я зрозумів. От якраз хотів запитати, чи тільки от подорожі вони в морі, але ви мені вже відповіли, тому ну, виходите на сушу, так, відвідуєте різні цікаві місця. А скажіть, будь ласка, от якщо подорожувати морем, так, як правильно, можливо, продумати раціон, яким будете харчуватися, чи, можливо, яку кількість продуктів варто от одразу на березі закупити? Звичайно. Я спочатку вияснюю для себе, хто вегани, а хто ні. Хто їсть м'ясо, хто їсть рибу, а хто нічого взагалі не їсть. Так як Сашко Положинський казав, я вегетаріанець, але на 6-й день він вже штани вдягав так тяжко, бо 10 сортів місцевого голландського сиру, клас, фрукти, то все є.
Люди їдуть відпочивати. Якщо вони будуть голодні, то як вони будуть дивитися на ту саму Гагу в парку Мадюрадам чи в Роттердамі їздити дивитись щось? Треба щось, звичайно, їсти. Тут особлива така їжа, вона називається кібелінг. Це філе тріски, яке смажиться в клярі, це дуже смачно, вкусно і корисно. І тому ми за цією їжею сумуємо там вдома в Україні. Коли не було можливості виїхати, у нас в Україні це неможливо купити. А тут це місцева їжа, оселедець Балтійський та з Південного моря, Північного, вибачте. Як же ж це звучить смачно? Я просто не снідаю зранку, але рибу полюбляю, напевно, більш за все. Тому дякую за ці гастрономічні такі деталі. Юр, хотів би також уточнити, чи правильно мені здається, що от коли ти подорожуєш на морі, у тебе можуть з'явитися там зайві сантиметри. А от є люди, які звикли тримати себе саме в формі. На вашу думку, як правильно тримати себе в формі, коли от подорожуєш в такому замкнутому просторі? У мене друзі, які сюди приїжджають до нас, вони дуже багато ходять і наповнюються враження. Треба бачити. А ми стоїмо в такому місці, на нахил башти місцевої більш, ніж у Пізанській. Ого. Тут дуже-дуже красиво. У мене друзі бігають зранку. Моя жінка бігає, вона займається бігом, марафони, полумарафони, і тут всі можливості для того. У нас велосипеди роблять, як там казати, це все є. Я зрозумів. І туалет добре працює, тому зайві сантиметрами нормально все. Клас, все, тоді я спокійний. Юр, також хотілося б уточнити, вода – це така, знаєте, часом непередбачувана стихія. Чи були якісь патові ситуації в процесі мандрівок морем, там, можливо, якийсь шторм? І чи не було потім бажання якось більш спокійно відпочивати? Якщо шкіпер займається своєю справою, він ніколи свою команду, групу не поведе в шторм. Для цього є затишні гавані, є де перечекати, є що побачити. І ми комбінуємо наші поїздки морем та каналами з поїздками на автобусі. Якщо сьогодні погода або вітер, бо дуже тяжко потім управляти на каналах. Для цього є шляхи, ці кораблі, вони називались плоскодонки, в них немає кіт. І в них для цього зроблені два швирта, два крила таких. Люди помилково гадають, що це для того, щоб виходити навіть якісь трапи, але це швирти, вони опускаються зліва-справа і так, як кіт. Тому виходить в погану погоду, я не хочу свою команду, щоб вона наражалася на якісь там проблеми. Цілий бус поїхали, побачили. Людям веземо в Амстердам, показуємо, якщо це для галочки, так, щоб вони бачили. Але потім я відкриваю очі і показую, за що саме я обожнюю Фрісландію. Це Урк, який був остров, але до нього вже насипали дамбу. Материковою частиною Нідерландів являється, де живуть саме аутентичні. Дякуючи тому нідерландці, які жили на острові і між собою розмножалися, але саме аутентичні нідерландці тут. Але для мене це ще й те, що там привозять укрів, здають риба, там діючий маяк досі, який стоїть на березі моря, дуже красиво. У нас по-різному проходять екскурсії, але головне, що я питаю людей, що ви хочете побачити? Для мене ідеальні люди, які кажуть, ми нічого не бачили, все хочемо побачити. То є. Коли приїжджають в Амстердам, у людей є справа вибору. Хто йде в музей Рембрандта, хто йде в музей морської слави, там, чи що, а хто йде на вулицю Червоних Ліхтарів і в кафешопи. Але в мене правило таке, що було в Нідерландах, те залишається в Нідерландах. А саме обожнюю Фрісландію. Це дуже казкова країна. Великих людей з добрими очима, де, повторюсь, немає бездомних кішок і собак.
Ну, ви знаєте, я також полюбляю наших пухнастих друзів і вірю, що скоро в Україні настане той самий час, коли вже не буде безхатьків таких наших чотирилапих. І хотів би також запитати, а от на вашу думку, як уже досвідченого такого мореплавця, як правильно підготуватися до подорожі морської? Ну, прислухатись до парад шкіпера. А можливо, якесь потрібно спорядження з собою? Шкіпер має відповісти. Що ви хочете робити? Хочете ловити рибу? Яку саме рибу? Якщо ви хочете ляща і сазана, це одне. Але я бачив таку картину в Амстердамі. Людина, яка купила за 41 євро на тиждень ліцензію ловити рибу, приймала судака. По цьому і відпустила. Але місцева жителька покликала поліцію і сказала, ви травмуєте мою психіку. Ого. І такі випадки бувають. Тому передбачити все неможливо. Слухати шкіпера, їхати за враженнями, казати, що хочеш побачити, покажу. Так, я зрозумів. Ну і, напевно, не можу не запитати саме про таке, такий момент, як морська хвороба. Ну, якщо відверто казати, то буває ж таке, що наче заходиш на борт, якби корабель виходить у море і нормально, а потім вона починається. От, на вашу думку, також, чи як з нею правильно боротися, щоб не зіпсувати собі відпочинок? Як? Ну, 30... Мало того, що я шкіпер, я ще й був той експертний, круїзний експерт в Україні, який побував в 36 круїзах по світу. Так і набралися країни, які я бачив. І на таких великих кораблях круїзних, ну, неможливо, щоб там була морська хвороба. Так само і на малих, якщо ми заходимо, ну що... Є пігулки, таблетки, я там не знаю. Але Пітер Бронюк, мій кум, який гурт Тік, так, так. Той, що співав про Олені, він мені показав досить нетиповий спосіб від морської хвороби. Він взяв з вазону два камінчики в ліву і в праву руку так. Для гравітації. І для нього це був захист ліпше, ніж той браслет від укачування або, пігулки. От два камінчика в руки. Але я не вожу на своєму човні камінчики, тому що в нас не укачує, у нас немає морської хвороби. Ми виходимо тоді, коли гарна погода, а якщо вона зіпсується, ми заходимо в гавань. Так. Зараз вік інтернету це все є. Ти бачиш погоду, яка буде через 15, через 20, через півгодини. І ти маєш прогнозувати, відкрив телефон, побачив, все, зробив висновки. Я зрозумів. Юрій, я дуже дякую вам за змістовну бесіду, приємно поговорити з досвідченою людиною. І, ви знаєте, у мене вже є певні такі думки з приводу того, що хочеться вже спробувати подорожувати морем, тому що я не дуже часто це робив, м'яко кажучи, так? І хотілося б від вас, і для мене, і для наших глядачів, якісь поради для людей, які тільки збираються подорожувати морем. От що, на вашу думку, must have? Головне – обирати людей, з ким підеш в море. Важлива команда, з ким ти будеш. Бо ви самі розумієте, що людина, яка може бути одна на 10 чоловік, може зіпсувати будь-який відпочинок. Дуже уважно відноситись до того, що з ким ти йдеш в море. Обирати маршрут, де. Тобто, якщо ви будете стояти на якорній стоянці на острові, то ви розумієте, що берег зіпти тяжко. Ви всі будете в одній терній банці. А якщо у вас курсі так, як у мене, що можна вийти на берег, сходити в кафе, сходити в музей, щось побачити, то ви будете менш... Головне, треба розуміти, що на човні ви тільки спите і їсте, а інше ви вже робите так, як вважаєте для себе за потрібне. І шкіпер любий повинен для цього зробити всі умови. Для себе обирати те, де хотілося б. От якщо їхати на Сейшели, захочеться комусь, готелі там дуже дорогі. Саме оптимальний вибір – поїхати зимою на Сейшели в Індійському океані, покупатися, 27 градусів вода, то ви розумієте, що ви будете жити на човні, на катамарані. Так. Якщо їхати побачити вулкан зараз на Сицилії, він робить, можна теж їхати дивитись. Маршрути ще рахують свій бюджет люди, де їхати і куди. Так. Ті люди, які мають багато грошей, вони вже все бачили, їм
на човен приїхати, була в мене така група, але жили вони в готелі, бо їм не дуже було комфортно. Mm-hmm. Але люди, які по-справжньому, із 17 груп, які в мене були вже тут, на цьому човні, були люди, які тричі повертались. До речі, Арсен Мірзаян з Тоні Пієнка знімали тут фільм в Ісландії, і це можна побачити на Ютубі. Це дуже гарний фільм, музикальний, все писалося вживу, саме тут, у Фріслянії, він і називається фільм «Фріслянія». Так. Тепло Положинський з Іваном Марунечем написали тут два альбоми і теж записали, бо тут надихає атмосфера щось робити творче. Друг мій Славянська приїжджав, малював картини, масло, саме тут. Він набрався вражень і вже два роки малює там у себе в Славянську, малює і башти, колокольні, ну все так, як має бути, дзвони. Треба їхати за позитивом. І люди приїжджають з різними настроями. У мене були хлопці, які воювали на Донбасі, яких я дуже-дуже поважаю. І для мене була дуже головна така річ, яку він сказав після цього. Він мстив за Іловайськ, мстився за своїх хлопців, 107 хлопців, які загинули за 5 хвилин бою, коли виходили зеленим коридором. І коли він був тут тиждень, він поїхав і сказав головну фразу для мене. За 5 років я перший раз не хочу повертатись на війну. Значить, тут відбувається щось справжнє, можна згадувати, розповідати друзів. І мої друзі повертались вже сюди навіть з дітьми. Є що показати. Є намітити собі цілі, до чого треба стремитись, що треба, людські цінності, які тут поважають, і це дуже важливо. Тому треба мислити здраво і рахувати гроші, і обирати той маршрут, куди їхати. І головне, з ким їхати, і до кого. А я завжди радий вас всіх бачити, але тільки добрих людей. Юрій, я вам безмежно дякую за наше сьогоднішнє інтерв'ю, за те, що у вас була змога долучитися до нашого ефіру. І також хочу подякувати за вас, за те, що ви робите, і за те, які позитивні результати з цього виходять. І бажаю, в свою чергу, спокійного моря і неймовірно класного відпочинку, щоб все було супер і чудово. Дякую вам, гарного дня. Правда тут. Як вивчити жестову мову і як створити екологічний чистий букет з підручних квітів, ви дізнаєтесь на нашому YouTube-каналі. Варто підписатися, поставити лайк, написати, звісно, приємний коментар, тому що для вас стараємось. А мене звати Макс Сербін.